Поки в Одесі люди третю добу не змикають очей, аби здати протоколи, деякі міські громади Одеської області вже дізналися імена своїх мерів. Наприклад, в Ізмаїлі, Подільському, Болграді, Південному і Рені перемагають чинні мери. А саме Андрій Абрамченко від «Слуги народу», Сергій Дмитрієв – опозиційна платформа «З життя», Анатолій Іванов – самовисуванець, Володимир Новацький від «Слуги народу» та Ігор Плехов від партії «За майбутнє» відповідно. Примітно, що найпопулярнішим мером за голосами виборців став Андрій Абрамченко. Він майже одноголосно здобув перемогу 87%. Це за попередніми даними. Щодо виборів очільників міста Кілія, то тут переміг віце-прем'єр В'ячеслав Чернявський, якого особисто підтримав чинний міський голова Павло Бойченко. А ось в Арцизькій міській об'єднаній громаді чинний мер міста посів друге місце, поступивши своїм кріслом Сергію Парпуланському. Нагадаю, заступник голови Центральної виборчої комісії Сергій Дубовик на одному з телеканалів заявив, що впродовж 3-5 днів у більшості територіальних громадах будуть встановлені підсумки голосування.